На центральному пляжі стрибаючих униз головою ми не застали. Навпаки, зустріли напрочуд обізнаних молодих людей. Ну це опасно. Що можна ще сказати? Бачите, там от, наприклад, дивіться, ну нема нічого, ви не бачите, а тут бас пливе по течению і можна пригнути і зламати собі все, що можна. У мене навіть є такий случай, що друг пригнув і все, інвалід на колясці. Зате в обласній лікарні розповіли, уже декілька чоловік після невдалого занурення лікують. Травма пірнальника чи не найтяжча, яку тільки можна уявити. Якщо людина собі ламає шию, пошкоджує спинний мозок, то все, що нижче спинний мозок, є таким провідником, кабелем, який несе всі нервові волокна до м'язів, до шкіри, відповідає за чутливість, за трофічну функцію, за рухову функцію організму. Тому все, що нижче, воно все перестає працювати. Тобто людина глибокий інвалід, вона не може рухати ні ногами, ні руками і взагалі вона не дієздатна. Сонце, вода і пісок, те, по що ми, власне, і ходимо на пляж, теж можуть бути небезпечними, особливо у поєднанні із алкоголем. Лучше не пити, лучше воду, просто воду. Біля Діанки з мамою звичайна водичка і легкий перекус. Дівчата сидять у холодку. Якщо вже на пляж туди далі підходить до води, то краще брати якусь з собою парасольку для дитини, щоб вона ховалася від сонця, щоб не згоріла. Зовсім поруч рятувально-водолазна станція. Там розповідають, потопельників немає, проте кілька п'яних та дітей цього року уже довелося витягати з води. По-перше, за дитиною потрібен догляд, ніколи дитину не залишати одну, щоб вона була без догляду. Оце дитина може чи похлебнутися, для дитини це багато не треба. По-друге, повинні бути засоби, ось, щоб він плавав, круги надувні. Це потім не можна, коли дивишся за дитиною, зловживати алкоголем. Шкірні хвороби і звичайні порізи та подряпини можна запросто підчепити на піску, бо він на центральному пляжі у переміжку із сміттям. Ой, кошмар. Треба хоча б проорати пісок, хоча б прочистити річку хоч трошки, хоча б зробили мало-мальський порядок, щоб мусор убирали, щоб все це. Ми все так йдемо до Європи чи куди. Лікарі радять тим, хто любить поплавати, стежити, аби вода не потрапляла до рота. У Ворсклі періодично виявляють кишкову паличку. У нас на території міста Полтави офіційно отримали паспорти. 4 пляжа. Это пляжи Киевского, Октябрьского, Ленинского районов и частный пляж Плесо. И, соответственно, предприниматели, которые осуществляют свою хозяйственную деятельность на территории возле этих пляжей, они следят за порядком на этих пляжах. То есть мы с середины мая месяца проводим лабораторный контроль по мікробіологічним показателям і по санітарно-хімічним показателям. Санепідемстанція щотижня моніторить стан води на офіційних пляжах Полтави. Рівень pH, жорсткість, хімічний склад, кажуть, нормальні. Вода в річці Ворсклі відповідає гігієнічним нормам, які відповідно затверджені Держсанпіном. І тому всі фізико-хімічні показники, які ми досліджуємо кожного тижня відповідно моніторингу, є в нормі. А тут серед іншого перевіряють на аміак, нітрати, нітріти, солі важких металів та поверхнево-активні речовини. Останні, кажуть, трапляються у воді. Тому що миючі средства наше населення активно сливає в річку, звісно ж, і вони там будуть знаходитися. Щоб відпочинок на пляжі був не лише приємним, а й безпечним, є кілька універсальних порад. Уникати тривалого перебування на сонці, особливо опівдні. Обов'язковий душ після пляжу, а від алкоголю та стрибків у воду вниз головою краще відмовитися.